Дві нові смерті від грипу зареєстрували на Кіровоградщині. Вивертало дерева з корінням та здирало дахи. На Кіровоградщині лютувала негода. Та нагорода знайшла свого героя. За порятунок життя школяр Олексій Стожок отримав подарунок від міського голови Кропивницького. Про це не тільки розкажемо сьогодні. Вечір добрий. Дві нові смерті від грипу зареєстрували на Кіровоградщині. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. Померли 61-річний житель Новоархангельського району та 52-річний Олександрівського. Обидва чоловіки належали до так званої групи медичного ризику, бо мали супутні хронічні захворювання. Проти грипу щеплені не були. Раніше від ускладнень грипу помер 53-річний житель Світловодського району. Нині рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції перевищує епідпоріг майже на 12%. З початку цього епідсезону, тобто з осені 2019-го, в регіоні зареєстрували 25 випадків грипу типу А і Б. На минулому тижні зареєстровано 7 нових випадків грипу, із них 5 випадків грипу А, H1N1, і 2 випадки грипу Б. Якщо брати 7 нових випадків грипу, 6 випадків серед дорослого населення, 1 випадок у дитинки. По адміністративним територіям 5 у місті Кропивницькому, всі дорослі, 1 у Маловисівському районі, доросла жінка, і 1 13-річна дитинка у Бобернецькому районі. Влаштував стрілянину по копах чоловік у Кропивницькому. Серед ночі він відкрив вогонь по патрульній машині і втік. Затримали його біля одного з розважальних закладів. Як повідомили у Міністерстві внутрішніх справ, стріляв по поліцейських 24-річний виходець Черкащини. Він мав пневматичний пістолет, був на підпитку і поводився неадекватно. За таку витівку чоловік може сісти від 9 до 15 років або ж довічно. Сьогодні з самого ранку область потерпає від сильного вітру та мокрого снігу. Надзвичайники оголосили на Кіровоградщині перший рівень небезпеки – жовтий. Сильним вітром зірвало дах із центральної районної лікарні у Голованівську. Непогода наробила лиха і в Кропивницькому. В обласному центрі сильний вітер зривав білборди, виламував паркани та ламав дерева. Просто в середмісті Кропивницького дерево зламалося і впало на жінку. Першими на допомогу прибули рятувальники. Постраждалі допомогли вибратися з-під дерева. Її передали медикам. Стовбури та гілля оперативно прибрали. По прибуттю було надано допомогу по транспортуванню жінки до карети швидкої медичної допомоги. Повідомлено працівникам поліції про пошкодження, про даний випадок, про травмування, про пошкодження автомобіля, перекриття дороги. Далі працівники Державної служби надзвичайних ситуацій надали допомоги по прибиранню дерева з проїжджої частини. На секс-роботу в словацькі будинки розпусти вербував українських дівчат житель Кіровоградщини. 23-річного чоловіка затримали на Закарпатті. Він саме збирався перетнути кордон разом із дівчатами. За версією слідства, вербувальник мав намір продати українок у секс-індустрію в місті Кошице. Зараз злочинця затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Також йому вже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Караються такі дії позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої. Проблему із вивезенням сміття в селищі Новому допоможе вирішити Кропивницький. Раніше там мав відбутися конкурс на надання послуг, однак заявок не надійшло. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович доручив своїм заступникам пропрацювати з керівництвом «Екостайлу» можливість вирішення даного питання. Підприємство наразі обслуговує тільки обласний центр. Продумати і осучаснити місця збору побутових відходів, застосувати всі можливості, вислухати і запросити інформацію від «Екостайло», від наших комунальщиків, в який спосіб найкраще сконцентрувати сміття, утримати його певний період, а потім централізовано забрати і вивезти. І на все це про все, будь ласка, хлопці, один тиждень і видайте мені варіант.
У Новгородківському районі новий очільник. Указом президента України Володимира Зеленського від 24 лютого тепер районною державною адміністрацією керуватиме Олександр Антоненко. Раніше чоловік працював у будівельній компанії в Новоукраїнці. Про це йдеться в декларації, поданій ще в статусі кандидата на посаду. Своє призначення новий керівник прокоментував так. Я працював в дорожній сфері іменно з Новгородківським районом, тому знаю їхню проблематику і дії. То, що в більшості іменно подорожній сфері, звісно, ну, але й бачив і другі проблеми, як то кажуть, які потрібно нагально убирати. Я знаю точно, що потрібно медицину нашу реформувати, це насамперед, тому що здорова нація, здоровий дух, медицина, наука, освіта, ну і та інші соціальні сфери. В свою чергу повністю готовий до співпраці з усіма громадськими організаціями і з усіма депутатами. За порятунок 8-річного хлопчика з Крижаного Інгулу старшокласник Олексій Стожок отримав сьогодні відзнаку від міського голови Кропивницького Андрія Райковича. За мужній вчинок школяреві очільник вручив нагородний годинник. Нагадаю, місяць тому 11-класник 19-ї школи Кропивницького Олексій Стожок врятував із води 8-річного Дмитра. Той хотів сфотографувати небо над так званим Колізеєм. Телефон упав в Інгул. Малий поліз по нього, однак упав у річку і самостійно вибратися вже не зміг. Олексій одразу кинувся на порятунок, хоча сам плавати не вмів. Після героїчного вчинку просто пішов додому. Наступного дня про це дізналися в школі, а сьогодні Олексія відзначили у міськраді. Врятував хлопця, який тонув, і це геройський поступок, Олексій, ми горді тим, що ти такий є. Я впевнений, що вся громада міста тобі вдячна за те, що ти спас життя. Заслуговує, Олексій. Молодець, давай. Фінальний етап змагань «Спортивна зима» вдруге провели в Кропивницькому. Змагалися на льодовій ковзанці «Слайз». У стартах брали участь 10 шкільних збірних із районів області. До складу кожної команди входили по троє юнаків і дівчат – учнів 5-7 класів. Свої сили юні спортсмени випробовували у трьох конкурсах – естафеті, снайперському влучанні медбольним м'ячем у ціль і переправі на автомобільній покризці. Найкращих визначили в двох групах. Перемогу здобули збірні Компаніївської та Помічнянської ОТГ. Вони були переможцями перших етапів, де проводили заходи у себе на територіях. І потім переможці приїхали сюди. Хочу також відмітити, що взагалі у всіх фізкультурно-здоровчих заходах «Спортивна зима» у цьому році прийняла участь понад 5,5 тисячі учасників. Це було неймовірно, всі ці змагання, боротьба за перемогу, мені дуже сподобалось. Як думаєш, що вам допомогло сьогодні перемогти? Сила, напруга і допомога друзів. Спасибо нашому тренеру, те, що допомагає, нас підтримує завжди. І це всі новини на сьогодні, але не перемикайте, далі наш традиційний прогноз погоди від Марії Тарасенко. Всього найкращого. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. У вівторок, 25 лютого, за даними синоптиків, переважатиме хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Вночі пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 5 до 7 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. По області оголошено штормове попередження першого рівня небезпеки через сильні пориви вітру. Тож будьте обережними. Не стійте під хиткими конструкціями, високими старими деревами, білбордами. І поки що тримаємося міцно за себе і один за одного. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».